Поліетиленові пакети хмельничани викидали в спеціально встановлені в місті 12 контейнерів за 15 днів дії оголошеної Офісом «Розумне довкілля Хмельницької» акції «Здай на переробку пакет пакетів». У центр управління відходами принесли 52 кілограми, розповідає обліковець Віталій Осика. 52 кілограми – то це об'єм такий нормально. Цих баків, напевно, 5 було б, якщо взяти поліетилен, він легенький. Саме целофанові кульки, каже, найбільше дошкуляють ближнім до міського полігону твердих побутових відходів селам. Осінню, як вітер підняв цей поліетилен, то він під хмарами був. А зараз набагато менший. Чим шкідливий поліетилен, розповідає еколог Юрій Резніков, житель села Ружичанка. Копаємо картоплю, викопуєш вже звідки шматки поліетилену, які там взагалі не мають бути. Це взагалі матеріал неприродний. Все, що є неприроднє, воно шкодить і навколишньому середовищу, і людині. Якщо не зовсім відмовитися, то бодай мотивувати зменшити використання целофанових пакетів. Такою була мета акції «Здай пакет пакетів», каже представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каритун. Можна ці пакети здавати на переробку, що вони можуть бути сировиною для нових речей. Найактивніші учасники акції, вони отримують гарні подарунки, які дозволять їм ще більше змінити свої звички і перейти на більш екологічно дружні пакування. Представниці Офісу показують, чим можна замінити поліетиленові кульки. Це шопери з тканини, паперові пакети та кульки з крохмалю, які швидко розкладаються і не шкодять довкіллю. Екологиня Єлизавета Хитрук говорить, в 2023 році українці змушені будуть відмовитися від поліетилену. Усі тонкі поліетиленові пакетики такі повинні замінитися наступному році на біорозкладні, окрім таких міцних пакетів. Пакети, каже обліковий центр управління відходами, забирає приватний підприємець та везе в Черкаси на завод із переробки поліетилену. Далі, каже, гранульований пластик можуть використовувати як вторинну сировину для виробництва нових виробів. Світлана Каритун розповідає, акція завершена та контейнери для збору пакетів стоятимуть у 10 локаціях Хмельницького ще місяць. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.